США прагнуть виходу з договору з Росією про ліквідацію ракет середньої та малої дальності. Про це сповістив президент США Дональд Трамп, який звинуватив Москву в порушенні цієї угоди. Документ підписали в 1987 році, і він був сигналом до завершення так званої «холодної війни» між СРСР та США. Вашингтон та ЄС неодноразово заявляли, що Росія створює комплекси, які здатні нанести ядерного удару по Європі. Россия нарушила соглашение. Они нарушали его много лет. Не знаю, почему президент Обама не вел переговоры и не вышел из него. Мы не позволим им нарушать ядерное соглашение, а также не допустим, чтобы они производили вооружение, а мы нет. Кремль усі звинувачення відкидає. Експерти кажуть, що часи холодної війни можуть повернутися. Немножко сползаем в ситуацию холодной войны. Только сейчас может быть все хуже, потому что Путин принадлежит поколению, у которого за спиной не было войны. Эти люди не так боятся войны, как боялись люди эпохи Брежнева. Им кажется, что если Запад как следует пугнуть, то он испугается. Якщо буде погоджено нову програму від Міжнародного валютного фонду, то Україна отримає доступ до фінансування з різних джерел на загальну суму до 8 мільярдів доларів. Про це заявив аналітик Атлантичної ради Андрес Асланд. Це означає, що, ймовірно, Україна вже зараз отримає 2 мільярди доларів від МВФ, 2 мільярди доларів від ЄС та Світового банку. Уряд України, ймовірно, розмістить єврооблігацій ще на 2 мільярди доларів, а також державні компанії, ймовірно, розмістять євробонди ще на 2 мільярди чи більше. Аналітик додав, що нова програма МВФ зможе заспокоїти спостерігачів у таких питаннях, як резерви Національного банку України та обмеженість бюджетних коштів. Ці крихітні терміти завдають великої шкоди в деяких районах Єгипетської області Луксор. У селі Аль-Акальта руйнування просто колосальні. Багато будинків повністю або частково зруйновані, оскільки терміти з'їдають усі дерев'яні частини. З деревини тут зазвичай роблять двері й дахи. У деяких елементах будівель також є пальмове листя та стовбури. Окремі родини опинилися на вулиці. Серед таких сім'я Саада. В течение недели некоторые части дома каждый день все больше разрушались. Позавчера мы ушли на улицу, и весь дом разрушился. У декого внаслідок обвалення загинула худоба. Частично обвалилась крыша и убила корову. Мы ее похоронили. Потом упала вся крыша и убила овцу и двух ослов. У серпні місцеві ЗМІ повідомляли, що через термітів влада оголосила надзвичайний стан у деяких районах Луксора та Асуана. У зараженій місцевості будинки стали будувати тільки з деревини, обробленої спеціальними речовинами. Також комах почали труїти хімікатами. Однак повністю зупинити навалу не вдалося. Інсектициди дорогі, ми не можемо їх купити. Мої речі, моя одежда. Ми живемо на вулиці, що нам робити? Влада каже, що в ситуації частково винні самі люди. Перш ніж будувати будинок, потрібно знезаражувати ґрунт. Однак місцеві жителі намагаються знайти вихід. Деякі почали замінювати дерев'яні елементи металевими. Експерти кажуть, що вивезти термітів непросто. Звичайний робочий терміт живе 1-2 роки, а їхня королева – близько 50. У світі комах – це найбільший довгожитель. Австралієць Лоренс Отул переміг у конкурсі лісорубів під назвою Timber Sports World Championship. Фінальний етап відбувся в британському Ліверпулі. За добу до цього австралійська команда також завоювала на конкурсі золото. Індивідуальні змагання проходили в 6 дисциплінах. Учасники розпилювали колоди звичайними та бензопилами, рубали їх сокирами та залазили на стовп за допомогою дощок. Спочатку у фіналі брали участь 12 лісорубів. В останніх двох дисциплінах залишилося тільки 6 учасників. У завершальному конкурсі австралійцю потрібно було зробити 3 розпили швидше, ніж за 6,2 секунди. У підсумку він побив власний рекорд і зробив це за 5,79 секунди. Я роблю древесину круглий год. Тренувався я в основному в Америці. Там у мене багато друзів в цьому виді спорту. Вони мені дуже допомогли, дозволили у них пожити. Тренували мене і обучали. Вони підтягували мене в дисциплінах, в яких у мене були проблеми. Саме смішне, що сьогодні саме благодаря їм я побідив. На другому місці опинився американець Меттью Когар.
а на третьему – чех Мартін Комарик.